Ангела Меркель залишається канцлером Німеччини на четвертий термін. Її партія перемогла на виборах. І вперше від часів Другої світової до німецького Бундестагу приходять права партія «Альтернатива для Німеччини». Це основні результати парламентських виборів. Докладніше – Тетяна Логунова. 13,5%. Християнські демократи святкують. Вони знову виграли парламентські вибори. І лідер політичної сили Ангела Меркель залишається канцлером країни ще на один термін. Сама ж Меркель реалістично визнає, вона очікувала кращого результату. Соціологи обіцяли, ХДС ХСС набере щонайменше 37% голосів виборців, а вони ледве зібрали 33%. Ми розраховували на трохи кращий результат, це зрозуміло. Але все одно ми лишаємось найсильнішою політичною силою і сьогодні отримали мандат на формування уряду. У штабі соціал-демократів панує розчарування, у них 20%. Найгірший результат за всю історію партії. Ездеки на чолі з Мартіном Шульцем визнають свою поразку. Важкий, гіркий день для соціал-демократів Німеччини. Не буду багато говорити, федеральні вибори ми програли. Утім, справжньою сенсацією цих виборів став високий результат правих популістів. Альтернатива для Німеччини – партія, яка пропонує закрити кордони країни, відмовитися від євро і визнати анексію Криму, не лише проходить до Бундестагу, а ще й займає третю позицію – у правих 13,5% голосів виборців. Це історичний день для нашої партії. Ми це зробили, ми в парламенті, ми змінимо цю країну. Змінити країну у правих не вийде, співпрацювати з ними не хоче жодна політична сила. А переможці християнські демократи вже заявили, шукатимуть партнерів серед трьох партій – соціал-демократів, лібералів та зелених. Варіантів в Ангели Меркель небагато. Теоретично ХДС ХСС можуть спробувати домовитися з соціал-демократами і знову створити так звану велику коаліцію. Втім, ездеки вже фактично відмовили канцлеру і заявили, вони йдуть в опозицію. Тож у Меркель залишається один єдиний варіант – домовлятися з лібералами та зеленими. І створювати коаліцію, яку в Німеччині через партійні кольори називають «Ямайка». Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер».